Сьогодні, 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину. Дніпро завмер на мить. Автівки, люди, час. У неділю о 9 ранку у загальнонаціональній хвилині мовчання дніпряни зупинились та схилили голови за загиблими захисниками. Так разом зі всією країною віддали данину пам'яті янголам, які боронять нас вже з неба. Водії вшанували пам'ять загиблих сигналами клаксонів. Живим побажали здоров'я та перемоги. Сил натхнення цього всього. Здоров'я саме головне і міра над головою. У День захисників та захисниць України до меморіалів загиблих оборонців поклали квіти. Квіти пам'яті попадають військовослужбовці Збройних сил України, рятувальники. До місця пам'яті прийшли військові, рятувальники, керівники області та міста, рідні полеглих військових та небайдужі містяни. Сьогодні ми поклали квіти загиблим нашим героям, які захищають Україну в час російської навали. Бо сьогодні перший день ми святкуємо День захисника вітчизни 1 жовтня в День Покрови. Відповідно, ми маємо нову дату цього свята. І сьогодні ми вітали наших захисників і вшанували пам'ять наших захисників. А в середмісті Дніпра встановили хрест з військових їжаків. Хрест ЗСУ – це відомий символ українського контрнаступу. Його зображують наші військові на бойових машинах. А їжаки, сподіваються захисники, Дніпру вже не знадобляться. Ворога, кажуть, до міста не пустять. Вшанування загиблих – це дуже важливо. Це дійсно, як я сказав, це для майбутніх поколінь, щоб пам'ятали, тому що зараз визволення нашої землі дається дуже-дуже кроваво. Медалями захиснику вітчизни відзначили героїв 128-ї бригади ТРО. Більшість нагород посмертні. Їх отримували рідні військових. Одну з медалей за сина отримав пан Микола. Сергій взяв у руки зброю з перших днів війни. Був добровольцем. Він працював в Польщі, коли почув, зразу приїхав і пішов добровольцем. На бойовому посту біля цих Новосіл, прильоту міни по цьому, по позиції його накрили. Пам'ять про полеглих захисників закарбували в живій алеї луганчани. Поруч з музеєм АТО вони висадили 15 сосен. Дніпро обрали не випадково. Місто, кажуть, прийняло найбільше луганчан. Дуже символічні самі дерева, які посаджені, тому що це кримська сосна, власне, Сріблянське лісництво біля Кремінної, яке зараз витримує найбільшу навалу таку ворога на Луганській області. Якраз такі сосни і росли. Ольга Величко, Юлія Карнау, Хоуп енд Ньюз, телеканал «Відкритий».